Ти не повіриш, але якщо ти зараз прислухаєшся до мене, то до кінця тижня в тебе вже буде твій перший клієнт. Першого клієнта можна отримати з сарафанки. Так, ти прямо сьогодні можеш написати своїм знайомим і сказати, що ти займаєшся дизайном і шукаєш замовлення. І я впевнений, що ти зараз відносишся до цього досить скептично, але самі знайомі знайдуть тобі першого клієнта або стануть твоїми першими клієнтами. Хто не стучить, тому не відкривають.